Днями в Закарпатському обласному кардіодиспансері провели унікальну для України операцію з кріоабляції. Це найсучасніший спосіб лікування миготливої сердечної аритмії за допомогою холоду. Наша область стала першою в Україні, де таке втручання провели у державному закладі. Завдяки адміністрації і кардіологічному диспансеру розуміння, що ця проблема прогресивно щоденно наростає в цілому в популяції світу, набуваючи характеру пандемії в майбутньому. Співпраця з Європейським банком реконструкції та розвитку, і за рахунок цього було придбане на сьогоднішній день найсучасніше обладнання щодо лікування пароксизмальної форми фібриляції ПРЦ. І вперше в державному закладі на теренах нашої країни була виконана дана процедура. Необхідне сучасне обладнання в Ужгороді з'явилося завдяки Світовому банку. Можливість провести таку операцію у нас у кардіодиспансері виникла з тих причин, що ми маємо проект Світового банку, і за кошти Світового банку була закуплена установка кріоабляційна, вартість якої коштувала $147 тисяч. І тепер у нас буде також така можливість унікальна робити ці операції. Оперативні втручання разом із бригадою закарпатських кардіохірургів виконував і професор Чобо Фелдеші із Угорського інституту кардіології з Будапешту, а також кардіолог-аритмолог із інституту Амосова Мирослав Петканич. В нашому інституті дана проблема вирішувалася цим питанням більш ніж близько 15 років. Ми вже почали робити ізоляцію легеневих вен. Проте ці процедури були за допомогою радіочастотного струпу, тобто це так звана point-by-point абляція. Проте методика, яку ми сьогодні вперше спільно з професором Фелдеші започаткували в Ужгороді, вона дає змогу значно швидше досягнути етапу, зменшуючи кількість променевого навантаження. Маю власний досвід виконання цих маніпуляцій протягом 12 років, починаючи з 2008-го. Щорічно в середньому виконую 400 таких маніпуляцій з хорошим результатом. Зараз мета – впровадити це в Україні, навчити кардіологів. Операція, слава Богу, прийшла ефективно і успішно. І сподіваюся, що в майбутньому вона буде безрецидивною. Тобто наша мета, що після цієї маніпуляції аритмія не поверталася. В Ужгороді таку операцію вже пообіцяли здійснити 6 людям. Чоловік вже прооперований, пацієнтки задоволений, що його жінка мала змогу безкоштовно зробити унікальну процедуру. Ну, надія залишилась єдина на цю програму, яка лікує ритми серця, і перша в Україні, і одна із найсучасніших у світі. Ми, безумовно, мали надію, і я тепер після операції просто щасливий, що все успішно пройшло, ну і ще треба, безумовно, перечекати період. Але я надію, що буде все добре. Хочу подякувати лікарям, які і організаторам цієї програми, які тут вперше в Україні дали можливість громадянам України лікувати ритми серця ось такими найсучаснішими приладами. У Європі вартість такої процедури стартує від 15 тисяч євро. Тут її виконують безкоштовно, але наразі кількість необхідних для проведення операції одноразових катетерів у нас обмежена. Всього їх 17. Варто сподіватися, що ця цифра збільшиться і згодом можливості допомогти людям з ураженням серця стане ще більше.